Двоє співробітників регіональних електромереж Оріхова дістали осколкових поранень голови та спини внаслідок російського обстрілу. У результаті авіаудару вщент зруйноване приміщення підприємства та горіли автівки. Про це повідомила заступниця міського голови Світлана Мандрич. Стан травмованих важкий. Працівники РЕМу, вони зараз прооперовані і відправлені в госпіталь у місто Запоріжжя. Це були літаки, це були авіабомби, запущені по Оріхову. За словами Світлани Мандрич, щільність обстрілів Оріхова щодня зростає. Та попри небезпеку, в місті залишається 10% населення. І нас тут залишилося тут скільки? 5 чи 6 хат, в яких ми живемо. Тому що рядом там розбито, через 2 дома там дважди прилітало. То снаряд прилетів, а потім прилетіла чи оця касетна, чи що там розбило, криші і сараю, і хаті. Так що оце так виживає. Слава Богу, що своя картоплинка, своя цибулинка. На землі живемо. І куди їхати, якщо ми тут батьки жили і ми живемо тут, куди нам їхати? Я хочу, щоб забралися геть оці окупанти, щоб ніхто не плакав і батьки не хоронили своїх дітей. Згоріла врем'янка повністю і сарай. Коротше, я в чужих людей живу, бо тут невозможно. І криша була побита, вікна вивалені, все. Посадила вчора цибулі трохи, чесника. Ну а що робити? Життя продовжується.